Кілька сотень лебедів оселилися неподалік Чернівців. Щодня чимало охочих навідується до пернатих, аби погодувати їх та сфотографуватися. Помилуватися пташиною грацією встигли і наші кореспонденти. Величезна зграя лебедів шипунів нещодавно з'явилася за лічені кілометри від Чернівців. Кілька сотень птахів посеред зими оселились на новому місці вимушено. Минулорічна повінь порушила екосистему озер у селі Чортория, де пернаті зазвичай зимували. Але в зв'язку з руйнуванням дамб вони у пошуках їжі десь у кінці січня 2021 року, в пошуках їжі, ще раз повторюю, що перелетіли сюди на наші місця мамаюці і лужани. Лебедів щодня навідують місцеві жителі, підгодовують птахів та роблять світлини на згадку. Люди вважають, що крилаті красені обрали це місце не випадково. День сьогодні гарний, вирішили взяти їм пшениці, кукурудзи і прийти провідати їх сьогодні. Ну, місцевість тут гарна і... І, мабуть, відчувають, що ще й люди тут добрі приходять до них. Дбають про пернатих усім селом. Місцеві фермери безплатно надали для підгодівлі 2 тонни пшениці. Це є дика птиця, і вона знаходить собі сама їду, а ми допомагаємо їй так, щоб вона витримувала ці зимні періоди зерном. Раніше лебеді-шипуни зимували тільки на півдні України, кажуть науковці. Нині ж через потепління цих птахів можна зустріти чи не на кожній водоймі області. І якщо люди хочуть допомогти їм, то зробити це потрібно зі знанням справи. Це птахи, які спокійно можуть перелетіти десятки кілометрів в пошуках місця, де їм буде добре. Тобто, якщо птахи не травмовані і немає якихось екстремальних погодних умов, то, в принципі, їх не варто зайвий раз зачіпати. Підгодівля не завжди може принести користь. У природному середовищі лебеді харчуються переважно водоростями та узбережними рослинами. Тому підгодовувати цих птахів слід дуже обережно. Має бути зерно або, ну, наприклад, капуста, тобто якісь листові овочі. Хліб, якісь там каші і тому подібне не рекомендується. Жителі Мамаївців сподіваються, що птахи прилетять сюди зимувати і через рік. І вже міркують, як лебедину заплаву перетворити на туристичну принаду. Галина Якушко, Іван Сірецький, Ігор Ріга. Новини телеканал «Інтер», Чернівецька область.